Всім привіт і ласкаво просимо на наш сімейний канал Co-Family, де ми говоримо про все, що стосується сімейних стосунків. Багато молодих пар перед одруженням малюють перед собою радужні картинки щасливого сімейного життя, довгих безхмарних днів, проведених разом аж до глибокої старості. Найчастіше вже протягом першого року сімейного життя під одним дахом, розподіливши відповідальності, ця теорія зазнає крах. Адже спільний побут може підкосити навіть найміцніші та найтриваліші стосунки. Як зберегти шлюб і що робити, щоб для вашої пари щасливе сімейне життя стало не міфом, а реальністю? Сьогодні хочемо поділитися з вами топ-5 міфами сімейного життя, які ми часто чуємо і в які часто віримо. Міф перший. Якщо ми любимо один одного, то в нас точно буде щасливе життя. Міф про те, що кохання є достатнім фактором для щастя в сім'ї, може бути дуже шкідливим. Романтичне уявлення про кохання і головну силу, що здатна скріпити сім'ї, є великою помилкою. Любов – це важлива складова взаємин, але вона не може вирішити всі проблеми і не замінить зусиль, які потрібні для побудови здорових і щасливих стосунків. Для того, щоб взаємини зберіглись і розвивалися надалі, одного кохання замало. Сім'я – це живий організм, який потребує безперервного догляду та уваги. Побудова стосунків – це постійна наполеглива праця, пошуки спільної мови, інтересів, пристосованості одне до одного. Успішні стосунки вимагають від кожного партнера зусиль і здатності працювати над собою. Потрібно вміти слухати, розуміти, підтримувати і бути терплячими. Побудова кріпких стосунків в сім'ї потребує зусиль з обох сторін, а не просто кохання. Тому, якщо ви хочете зберегти вашу сім'ю здоровою і щасливою, не покладайтеся лише на кохання. Вкладайте час і зусилля у підтримку вашого партнера, розвиток своїх стосунків та розуміння одне одного. Працюйте над цим, і ваша сім'я матиме більше шансів на щастя і успіх. Всім привіт! З вами Томс. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом. Як і більшість сімей, мій шлюб почався з великого кохання. І спочатку я теж вірив у міф, що цього буде достатньо. Але згодом, коли багато часу потрібно приділяти роботи, з'являються діти, то романтика залишається на задньому плані. Дружина, яка раніше була музою, перетворюється на твого ворога. Діти, які раніше здавалися такими милими та добрими, стали підлітками, тільки читають свої права та груб'ять. Необхідно було працювати над собою, приймати виклики, цікавитись в інших, як вони чинили. І головне, я почав аналізувати себе. Чому у мене такі почуття? І ось до чого я прийшов. Мої батьки познайомилися в старших класах школи і закохалися одне в одного. Це було їхнє перше кохання. Почуття любові ставало сильнішим і сильнішим. Здавалося, що вони не могли один без одного жити. Через рік вони вирішили зіграти весілля, хоч їхні батьки були проти цього. Коли я народився, перші місяці були найважчими для моїх батьків. Вони жили у своїх батьків. Мій батько ніде не працював і не збирався. Мамі не допомагав. Жили за кошти своїх батьків. Один думав, що все якось вирішиться, другий чекав від іншого кроку дії. І їхнє велике кохання вже не допомагало. Тому через деякий час, після моєго народження, мама поїхала від батька. І незабаром вони розлучилися. Виходячи з такого досвіду моїх батьків, я вирішив по-іншому діяти. Я аналізував себе і йшов у бік змін, і зміг зробити такі висновки. По-перше, кохання – це не лише романтика. Кохання у шлюбі та сім'ї необхідно розвивати. І згодом кохання показує, наскільки я зріла особистість, і кохання передбачає велику відповідальність. Тому я не поспішав створювати романтичні стосунки з дівчатами. Працював над собою, розвивався і одружився тільки коли мені було 30 років. По-друге, необхідно прислухатися до поради батьків або інших старших, так як у них є більше досвіду. Їм видно збоку. Вони багато наступали на життєві граблі, тому хоч хочуть, щоб діти не повторили їх помилок. По-третє, любити значить жити заради іншої людини. Разом планувати майбутнє, ставити цілі та завдання.
та докладати максимум зусиль, щоб їх втілити, не зупинитися на досягнутому, постійно вчитися та розвиватися. Мій висновок такий, що кохання потрібно постійно розвивати, вкладатися, щоб воно стало міцним і стійким, і могло подолати будь-які життєві труднощі. Міф другий. Я можу його чи її змінити. Це дійсно важлива тема для розмови, оскільки багато людей мають нереалістичні очікування щодо того, що вони можуть змінити свого партнера. Передбачається, що якщо партнер нас по-справжньому любить, то неодмінно зміниться. Це може призвести до серйозних проблем у стосунках, адже намагання змінити когось, хоча б із найкращими намірами, може викликати опір і незадоволення. Ця помилка здатна принести чимало розчарувань і серйозно ускладнити життя вам та вашій другій половинці. Переробити іншу людину без її бажання, що нікому не вдалося. Це велика омана, що ви зможете когось переробити, щоб хтось був саме таким, яким ви його чи її собі уявляєте. Замість того, щоб намагатися змінити свого партнера, краще спробуйте зрозуміти його чи її і навчитися приймати людину такою, якою вона є. Якщо ви знаєте, що є деякі риси характеру вашого партнера, з якими вам складно працювати, спробуйте знайти інший підхід. Якщо ви не змінюєте своїх очікувань, але водночас вчитеся краще спілкуватися зі своїм партнером, то ваші стосунки можуть стати набагато здоровішими. Важливо зрозуміти, що кожна людина є унікальна і має свої власні потреби і цінності та способи поведінки. Замість того, щоб намагатися змінити свого партнера, краще навчитися поважати його і приймати таким, яким він є. Це може допомогти зберегти здорові та щасливі взаємини на тривалий термін. Єдина людина, яку ви можете змінити, це тільки ви самі. Тому вже зараз почніть саме з себе, а що мені не так? Як я можу стати кращою людиною? Таке ставлення зворушить вашу другу половину. Чи були у мене якісь уявлення, концепції або очікування по відношенню до моєї дружини? Безсумнівно були. Я хотів, щоб моя дружина гарно мені робила масаж. Я хотів, щоб вона гарно готувала їсти, щоб вона піклувалася про нашу оселю, про дітей, про мене. Але мої очікування з тим, що відбувалося, воно не сходилося. І ми часто на побутових речах з нею сварилися. Тому я зрозумів, що не треба змінювати когось іншого. Треба змінити себе, треба змінити свої очікування, треба змінити свої концепції по відношенню до сім'ї, уявлення свої. І це ключ для того, щоб ваші стосунки з дружиною, з чоловіком були гармонійні. І зараз я побачив, що те, що вона готує, мені воно подобається. Те, як вона піклується про нашу сім'ю, воно мені подобається. Тому змінюємося самі, працюємо над собою, змінюємо свої уявлення, концепції, стереотипи, і все буде круто. Нехай вам щастить. Міф третій. У нас все буде по-іншому. Цей міф може принести багато розчарувань, оскільки сімейне життя не може бути ідеальним і проходити без проблем. Деякі молоді пари, коли дивляться на сімейні пари зі стажем, категорично не хочуть сприймати той факт, що колись їх також можуть спіткати ті ж самі проблеми. Тривале подружнє життя означає багато пройдених випробувань. У період закоханості здається, що стосунки завжди будуть яскравими та безтурботними. Проте це не так. Кризи неминучі, головне – пройти їх гідно і зробити потрібні висновки. Замість того, щоб сподіватися, що у вас усе буде по-іншому, варто зосередитися на тому, щоб готуватися до можливих викликів та тренуватися вирішувати проблеми, які можуть виникнути в майбутньому. Це означає, що вам потрібно буде навчатися слухати і розуміти один одного, бути відкритими до спілкування, встановлювати здорові межі та йти на компроміси. Отже, замість очікування, що у вас усе буде по-іншому, варто прийняти той факт, що життя може бути непередбачуваним, і навчитися розв'язувати складні ситуації разом з вашим партнером. Так ви зможете побудувати здорові і збалансовані взаємини, які будуть тривалими і щасливі. У нас усе буде по-іншому. Ну так, було у мене таке десь у 2005 чи 2006 році. Я був у компанії вже одружених чоловіків, вони розповідали про своє сімейне життя, наповнене проблемами. Я думав, ну боже мій, ну що це таке? У мене точно все буде по-іншому.
Якби ж я міг тоді передбачити, але я так розумію, що в мене не було просто здатностей моделювати своє майбутнє своїх стосунків. Але я думаю, що ті, хто вже почав сім'ю, вони вже певною мірою можуть бачити, і що так, от з урахуванням характеру чоловіка і жінки, що так, в них там буде. Насправді, я думаю, що в будь-кого і в будь-якій сім'ї там є конфлікти, тому треба позбуватися цих рожевих окулярів. Я думаю, що краще, ніж бути таким от ідеалістом, як я. Я думав, що в мене буде ідеальна сім'я, точно не буде оцих усіх проблем, про які розказують. Краще бути поінформованим реалістом. Треба розвінчувати цей міф, що в нас там буде все добре, от точно не так, як у інших. Ось, і я думаю, це буде тільки на користь. Треба бути пов'язаним з реальністю. Міф 4. Щасливі подружжя ніколи не сваряться. Дуже багато подружжя, перебуваючи під владою цього стереотипу, намагаються заганяти всі свої образи подалі. Насправді ж, як запевняють психологи, вони роблять лише гірше. Тому що невисловлена образа набагато шкідливіша, ніж емоційні всплески незадоволення чи гніву. Для стосунків корисніше дати сварці виплеснути назовні, ніж заганяти проблему вглиб. Адже агресія, яку ви намагаєтеся придушити, рано чи пізно все одно прорветься. Сварки в сімейних стосунках не є поганим явищем і навіть можуть бути корисними, якщо вони ведуть до побудови конструктивних рішень і покращення взаєморозуміння між партнерами. Проте важливо також навчитися спілкуватися без агресії та образ і шукати компромісні рішення, які задовольнять обидві сторони. Крім того, не слід забувати, що конфлікти можуть виникати не лише через різні погляди на проблеми, але й через відсутність взаємної поваги та любові. Тому важливо звертати увагу на розвиток взаємин, підтримувати довіру і бути готовими працювати над своїми вадами та недоліками. Якщо після конфлікту ви відчули, що стали ближче одне до одного, то ваш конфлікт був конструктивним. На жаль, багато сімей, щоб уникнути конфлікту, вирішують не чіпати один одного і просто живуть паралельними шляхами. Тому ми бажаємо молодим парам мати конфлікти лише для того, щоб стати ближче одне до одного. Уявляючи свою майбутню сім'ю, я була впевнена, що ми з чоловіком ніколи не сваритимемося. І що такий стан без сварок і без суперечок і є щастя і любов. Однак сварки та непорозуміння почалися практично відразу ж після знайомства. А коли ми вже одружилися і почали жити разом, то сварки взагалі були щодня. Можете уявити, який це для мене був жах. Мені казали, що все, моя сім'я не вдалася, що конфлікти – це як показник того, що моя сім'я ніколи не буде щаслива. Я хотіла розлучитися, думаючи, що якщо конфлікти є на початку відносин, то далі буде ще гірше. Слава Богу, що поряд з нами завжди були друзі, а трохи згодом інші сім'ї на коліну, які пояснювали мені, що конфлікти – це нормальний процес побудови стосунків. Однак, увага, важливо те, чи стали ми ближчими після конфлікту, чи віддалилися. Чи змогли ми з'ясувати щось через цю сварку, обговорити і рухатися далі, чи кожен залишився при своїй думці і це віддалило нас ще більше. Більш досвідчені сім'ї пояснювали нам, що сварки між подружжям відбуваються з однієї простої причини, що я жінка, а він чоловік, і ми по-різному дивимося на речі. Тому важливо не здаватися, йти далі, використовуючи кожну ситуацію зіткнення та сварки, як можливість поділитися своїми думками, дійти до чогось спільного та рухатися далі. У цьому випадку конфлікти траплятимуться і надалі, але вони будуть все більш продуктивними та рідкісними. Не можу сказати, що в нас це завжди виходило, але через 20 років, озирнувшись назад, я можу точно ствердити, що ми стали одне до одного ближче і конфліктів між нами стало набагато менше. Отже, ми все-таки щаслива сім'я. Міф 5. Ми самі впораємося. Існує думка, що всі проблеми і конфлікти мають залишатися суто всередині сім'ї і що подружжя зможе все подолати. Але іноді ситуації можуть виявитися складнішими, ніж ми думаємо, і розв'язати їх самостійно може бути надзвичайно складно. Наприклад, якщо виникли проблеми зі здоров'ям, фінансовим, або в сім'ї народилася дитина з особливими потребами. У таких випадках потрібна допомога фахівців, які мають досвід і знання в цих областях.
Не забувайте, що звернення за допомогою не є ознакою слабкості чи поразки. Це означає, що ви дійсно прагнете знайти рішення і покращити своє життя разом. Отже, не бійтеся звернутися за допомогою, коли вам це потрібно. Навчіться просити і приймати допомогу, коли ви її потребуєте. Самостійно впоратись з усіма проблемами і конфліктами, які виникають у сімейному житті, не завжди можна, але з правильною допомогою і підтримкою ви зможете знайти рішення і пройти через будь-які труднощі разом. Також існує така думка, що не варто ділитися своїми труднощами, своїми проблемами в сім'ї з іншими, ні з ким іншим. Так би мовити, не виносити сміття з хати. Раніше я теж був прихильником цієї ідеї, і дійсно, я думав, навіщо ділитися своїм головним болем з кимось ще, якщо і в інших він теж є, і його є сповна. Але згодом я, коли почав більш відкрито, більш прозоро ділитися зі своїми друзями, сімейними, друзями труднощами, певними нерозуміннями, непорозуміннями зі своєю дружиною в нашій сім'ї, я відкрив для себе, що наші проблеми не такі вже і унікальні, як я думав до цього. Вони не такі неповторні, і це не ті проблеми, яких ніколи не було, в історії людства немає і не буде. Насправді я зрозумів, що такі певні труднощі, проблеми, вони є і в інших сім'ях, і це нормально. І багато хто з цих людей, сімейних, вони вже пройшли ці труднощі. І, можливо, через них я зможу знайти навіть рішення певних труднощів для себе. І також існує таке стародавнє прислів'я, що для того, щоб виховати одну дитину, потрібне все село. І я дійсно подумав, що так воно і є. Тобто, напевно, не варто зациклюватись лише на своїй маленькій нуклеарній сім'ї, і нам дійсно варто відкриватись, так? Варто більше спілкуватися, дружити з іншими сім'ями і створювати таке дійсно більш відкрите і щасливе суспільство. Я думаю, якщо будемо практикувати це, то наші сім'ї стануть більш щасливими, ми навчимося більш ефективно вирішувати проблеми, які в нас є. І відповідно, якщо сім'ї будуть щасливими, то і наша країна стане щасливішою. Чого я всім і бажаю. Як висновок, можна сказати, що щасливе сімейне життя – це результат титанічної праці подружжя. Для вашого успішного співіснування потрібно виробити правила, які будуть прийняті конкретно для вашої родини. Я сподіваюся, що розвінчавши ці міфи, ми всі зможемо мати більш реалістичний і здоровий погляд на сімейне життя. Пам'ятайте, що кожна сім'я унікальна, і те, що підходить одній, може не підійти іншій. Головне – спілкуватися, поважати один одного та працювати разом, щоб побудувати міцні та люблячі стосунки. Дякуємо за перегляд, ставимо лайки і підписуємось на наш канал.